Пес на лікарняному чотирилапого працівника поліції поранив дикобраз. В американському штаті Орегон собака разом із правоохоронцями переслідував злочинця, коли на його шляху трапився дикобраз. Наслідок зіткнення дві сотні голок у песику, частина з яких травмувала мордочку. Ветеринари працювали дві години поспіль вже без голок в тілі. Нині чотирилапий коп почувається краще на лікарняному проводить тиждень, і після медичного огляду зможе повернутись на роботу. А от упіймати злочинця не вдалося. Дикобраз теж успішно втік.